Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. Спочатку коротко про головне. Голова Нацполіції України вирішує питання закриття станції поліції, що на території залізничного вокзалу Тернополя, через те, що поліцейські, які там працювали, зловживали службовим становищем. 60 дітей учасників АТО повернулися до Тернополя з відпочинку з оздоровчого табору «Артек Буковель», що в Карпатах. Понад 1000 педагогів області вже пройшли перекваліфікацію, щоб навчати дітей за умовами нової української школи. Голова Національної поліції України вирішує питання про закриття станції поліції, що на привокзальному майдані на території залізничного вокзалу Тернополя, через те, що поліцейські, які там працювали, зловживали службовим становищем. Двом із них уже обрали міру запобіжного заходу – цілодобове перебування під домашнім арештом. Про це повідомила речник Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції України Олеся Орлова. Повідомлення підозр іншим фігурантам планується прокуратурою з понеділка. Наскільки мені тільки що повідомив начальник ВБ, тому що дуже є багато нюансів, дуже багато допитується свідків, і там зараз таке спірне питання, скільки буде ще у нас фігурантів, яким оголосять підозру, який ступінь їхньої вини, яка кваліфікація їхніх дій. Але принаймні з понеділка пообіцяли, що ще дві підозри 100% має бути. Наші працівники, яким з понеділка вже буде оголошуватись підозри, то це вже працівники превентивної діяльності, теж не карного розшуку. Зазначу, 27 серпня оперативники внутрішньої безпеки Нацполіції із Службою безпеки України затримали тернопільських поліцейських, у яких вилучили набої різного калібру, сигнальні ракетниці, мобільні телефони, які їм не належать, портмонеї з чужими документами, невирішені адміністративні та кримінальні матеріали, понад 1000 доларів США та 28 тисяч гривень. Шістдесят дітей учасників АТО повернулися до Тернополя із відпочинку з оздоровчого табору «Артек Буковель», що в Карпатах. Серед них, окрім тернополян, жителі Хмельниччини, Рівненської, Київської областей і Лисичанська Луганської області. Біля архікатедрального собору їх зустрічали рідні та волонтери. Більше у репортажі Богдана Буденчука. Автобус з дітьми, що відпочивали 8 днів у Буковелі, прибув до Тернополя. Дітей зустрічають батьки та волонтери. Я дуже підтримую таку підтримку і дякую організаторам за чудову поїздку для сина і для дітей. Ми ходили на гору, ми грали в футбол, в артбол. Я знайшов багато нових друзів. Мені дуже добре відпочивалося. Ми познайомилися, знайшли собі багато нових друзів, покатались на підйомниках. Взагалі цей відпочинок був дуже веселий і прикольний. Мені дуже сподобалось, нам там дуже розлікали, нас було добре харчування, нас було дуже багато квестів, вважати теж мені сподобалось. Мені все сподобалося. Дітей була дуже насичена програма, катання на катамаранах, подорожі, підйоми на полонини, входило підйомники, входила художня творчість. Вони організовували дискотеки, організовували міжзагонові пісні-співи, організовували загальнотаборове вогнище. Програма була надзвичайно насичена, діти надзвичайно задоволені. Ми любимо Україну! Так! Не чую! Ми любимо Україну! Так! Відпочивала в «Артек Буковель» 60 діточок з різних областей. Це такі області, це Львівська область, Луганська область, Київська область, Рівненська область. Ну, основна маса діточок була з Тернопільської області. Це діти загиблих, діти полонених, діти покалічених, ті, що прийшли Іловайськ, Дебальцеве, Саур, могилу, Донецький аеропорт, Луганський аеропорт.
Іменно така каста діточок була. Діти задоволені, море вражень, море позитиву. Це задор на новий навчальний рік. Це їм таке їх підбадьорить. Ми не ставимо цілі така, яка я не рахую. Може 10-та, може 11-та, може 12-та. Ми не достаємо мету, що яка відправка. Ми робимо дітей щасливими, і наша ціль, щоб діти плакали тільки від щастя, розумієте? Ставимо таку собі мету, таке завдання, і ми досягаємо, у нас все виходить з нашою командою, розумієте? Завтра буде також відправка в СМТ «Затока», це вже завершальний плавательний сезон, 160 діточок, так само поїдуть з різних областей, основна маса 80 діточок поїде з Тернопільщини, з Тернопільської області. На бархатний сезон на 2 тижні. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш. Новини. Завтра, 1 вересня, початок нового навчального року. Для роботи за стандартами нової української школи, яку зараз впроваджують, вчителі мали пройти перенавчання. Для того, щоб оволодіти сучасними практиками, методиками викладання та для роботи з дітьми по-новому. Понад 1000 педагогів Тернопільщини вже пройшли таку перекваліфікацію, повідомив Олександр Петровський, директор Тернопільського інституту післядипломної педагогічної освіти. На сьогоднішній день ми маємо більше 1000 вчителів, які будуть працювати у перших класах з 1 вересня. Розпочинаємо паралельно вже і роботу з тими вчителями, які наступного року будуть брати перші класи, щоб їх навчити. Загалом навчання розпочалося з того, що вже на платформі Едера є відповідний курс, як ознайомчий, які проходять вчителі початкової ланки і освіти, які знайомляться з тими вимогами нової української школи і намагаються вже теоретично освоїти курс це. А потім уже оці тренінгові заняття, які відбуваються на місцях і проводяться підготовленими тренерами, підготовленими згідно наказу Міністерства освіти і науки України, і у нас в області є свої тренери підготовлені, і також наші працівники Інституту післядипломної педагогічної освіти, які підготовлені для цієї роботи, вони якраз і здійснюють. Ми збираємо вчителів, навчаємо їх оцим новим методом, оцим методом інтегрованого навчання, яке на сьогодні дуже поширило в Західній Європі і набуває популярності у нас в Україні. Світлана Тихоліз, учитель початкових класів Городницької загальноосвітньої школи Підволочиського району, розповіла, у їхній Скалацькій об'єднаній територіальній громаді уже пройшли перенавчання 13 педагогів, які працюватимуть із першокласниками за програмою нової української школи. Вчитель має переналаштуватися, бачити дитину з її ж очима. Не практика навчання, а більш ігрового матеріалу, більш цікавого пізнання, досліджування квіточки, досліджування метелика, досліджування, чому дощик падає, чому туман ранком. От такі. Методологію треба міняти просто. 5 шкіл Тернопільщини увійшли до рейтингу топ-200 за результатами ЗНО-2018 в Україні. Серед них – українська гімназія імені Івана Франка, яка зайняла 72-е місце. Соте місце посіла Чортківська гімназія імені Маркіяна Шашкевича. 106-те та 118-те місця відповідно у рейтингу у тернопільських спеціалізованих шкіл з поглибленим вивченням іноземних мов номер 3 та номер 29. 132-е місце у топ-200 зайняла Бережанська загальноосвітня школа номер 3. Про це розповів відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. І Тернопіль посів 2-е місце за результатами підсумків проходження зовнішнього незалежного оцінювання 2018 року, повідомив Юрій Шайнюк. Цьогоріч Тернопіль обійшов у Львів. Середній бал оцінювання в обласному центрі склав 150,5 балів. У Львові цей показник становить 157 балів. ЗНО-2018 Тернопільській області склали 10 тисяч осіб. Це випускники шкіл, профтехучилищ та коледжів. Першого вересня стартує нова українська школа. Однією з умов цього освітнього проєкту мало стати забезпечення усіх шкіл новим сучасним обладнанням, зокрема для початкових класів – мобільними партами, стільцями, столами та вчителів-ламінаторами. Та чи усі школи нашої області встигли укомплектувати згідно з новими вимогами до початку нового навчального року, з'ясовувала Анжела Шова. Вона побувала у Скориківській школі Підволочиського району.
Для того, щоб розпочати новий навчальний рік, нові українські школи, в першу чергу потрібна зміна от саме приміщень, парт, меблі. Шафи повинні бути різнокольорові, парти теж. Для зміни вони повинні рухатися по класу і повинні бути нові розвиткові матеріали, методичні матеріали. Але весь розвитковий матеріал вчитель замовить і ми купимо за кошти громади, яка виділить нам кошти. То в нас воно на початку навчального року буде. Проблема з партами, але ми маємо свої парти. Теж досить непогані, але на початок жовтня нам наш відділ освіти нам обіцяє нові парти, нові шкафчики для наших дітей. Готовність загальноосвітніх закладів Тернопільщини до роботи за стандартами нової української школи наші кореспонденти будуть відстежувати й надалі. На Тернопільщині викрили 4 осіб, які викрадали та незаконно утримували нарко- та алкозалежних людей. Свою псевдодіяльність вони приховували роботою психореабілітаційного центру. Чоловік та дружина – мешканці міста Києва, а також один тернополянин та житель Волинської області, які на території Тернопільського району винайняли будинок, в якому організували так званий психореабілітаційний центр. Вони задекларували, що надають медичну допомогу і виводять з залежності наркозалежних осіб, алкозалежних осіб, а також ігроманів. Активно проводили рекламну кампанію через соціальні мережі, а також роздавали листівки і родичі людей, які дійсно потребують медичної допомоги, наркозалежних. Багато цих людей звернулися в цей центр якби для того, щоб допомогти цим своїм родичам дійсно полікуватися. За свої послуги цей центр отримав суми в місяць від 10 до 30 тисяч гривень. Попередньо поліцейські встановили, що ці пацієнти, які знаходились якби в цьому реабілітаційному центрі, дійсно їм надавалися медична допомога, проте їм не було краще, ці люди все одно виходили звітом і потребували все ж таки, лікування фактично не відбувалося. Ці люди отримували різні медичні препарати, їм кололися різні медичні препарати, щоб будь-яким чином затримати цих людей в цьому реабілітаційному центрі. Ну і щоб отримати додаткову грошову винагороду за те, що вони там перебувають на лікуванні. Цим особам оголошено підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 146 Кримінального кодексу України. Зараз триває слідство, тобто поліцейські встановлюють всі обставини тих людей, які там перебували на лікуванні, і всі обставини даного кримінального правопорушення. $10 200 гривень штрафу та позбавлення права керувати автомобілем строком на 1 рік. Таке рішення суду щодо справи про вчинення ДТП та керування у нетверезому стані Наталії Зоткіної, яка 6 серпня у стані алкогольного сп'яніння у Тернополі вчинила аварію. Судове засідання призначили на 14-ту годину у Тернопільському міськрайонному суді. Обвинувачену бачимо напередодні. З нами жінка не спілкується. Скажіть нам кілька слів. Пані Наталя, можна вас? Мій назвав, пані Наталя. У зал, де відбувалося слухання, Наталія Зоткіна та її захисники не з'явилися. Як повідомила секретар суду, обвинувачена зайшла у будинок органу о 13 годині 55 хвилин. На судовому процесі відсутня. Суддя вирішив провести засідання. Першим виступив свідок Віктор Малиняк. Проїжджав, бачив скоєне ДТП. З малим був. Попросив малий зупинитися. Де саме ви побачили ДТП? Біля готелю Тернопіль. Вона поводилась в машині, там трохи ногами махала туди-сюди. Поліцейські просили ж її, щоб вона вийшла пройти цей драгер. Потім вона не хотіла. Свідчення дає інспектор поліції, який складав протокол на місці події 6 серпня Сергій Попович. Ознаки – різкий запах алкоголю з порожнини рота. Мова нерозбірлива. Хода хитка, людина на ногах вона трималася дуже-дуже невпевнено. Поведінка ще не відповідала обстановці. Вона не могла чітко пояснити, що вона де і як робить. Вона не відповідала адекватно на питання, які їй були поставлені. Під час проходження
пропонування проходження її огляду на стан сп'яніння, вона категорично в нецензурній формі відмовлялася. Майже годину суддя перебував у дорадчій кімнаті. Опісля суд постановив визначити Наталію Зоткіну винною кермуванні в нетверезому стані та вчиненні ДТП. Суддя постановив Зоткіну Наталію Сергіївну визнати винною вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого частиною першої статті 130 КУПАП, і накласти на неї адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі 600 неподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 10 200 гривень з позбавленням права керування транспортними засобами на строк 1 рік. Стягнути Зоткіної Наталії Сергіївни судовий збір в провадженні по справі про адміністративне правопорушення в розмірі 352 гривні 40 копійок. Марта Журваль, Андрій Прокопів. Новини. Зазначу, 6 серпня о 21 годині 15 хвилин на вулиці Замковій біля пологового будинку, що в Тернополі, водій Нісан Жук, не впоравшись із кермуванням, здійснила наїзд на огорожу. В той момент на тротуарі нікого не було. Жінка, яка скоїла ДТП, була у стані алкогольного сп'яніння і вживала лайливі слова. У міській раді презентували проєкт індустріального парку. На вулиці Миколинецькій на площі 15 гектарів створять технологічний центр з усіма необхідними комунікаціями. У ньому запровадять інноваційні проєкти у сфері переробної галузі, IT-технологій, логістики та медицини. З 2019-го протягом 6 років для облаштування індустріального парку розвитку інфраструктури необхідно 45 мільйонів гривень. З них 35 – внески інвесторів, решту – з міського бюджету та бюджетів державного рівня. Розповів начальник стратегічного розвитку міста Юрій Дейнека. За його словами, на першому етапі роботи цей інноваційний центр забезпечить робочими місцями понад 1200 громадян. Концепція індустріального парку – це є сучасний передовий досвід залучення інвестицій і розвитку економіки міст та регіонів. Відповідно, міська рада вже давно опрацьовувала це питання, і сесію були питання саме стосовно земельних ділянок, але було віднайдено саме ту земельну ділянку, яка підходить до цієї концепції. Була віднайдена земельна ділянка саме по вулиці Миколинецькій площею 15 гектарів, де поряд знаходяться всі необхідні комунікації на невеликій відстані. І сесію міської ради минулого року була виділена ця земельна ділянка під створення індустріального парку. Управлінням економіки міської ради було пророблено роботу стосовно прорахунків якраз вигідності залучення бізнесу, залучення галузей, які можуть бути учасниками цього індустріального парку. І було визначено, що головними якраз сегментами, на яких може успішно функціонувати якраз цей індустріальний парк, це є переробна промисловість. Перше, це переробка сільськогосподарської продукції і виготовлення певної продукції якраз напівфабрикатів або певних рівнів переробки. IT-сектор і логістика, тобто складське господарство. Ця концепція зараз буде затверджена і вже з наступного року планується проведення відповідних робіт по облаштуванню даної території. Якщо будуть бізнесові структури зацікавлені це зробити швидше, міська рада готова буквально швидко розпочати підготовчі роботи на даній земельній ділянці. Є всі необхідні кошти, техніка, можливості для того, щоб привести цю ділянку в під потреби реального бізнесу. Тернопільська команда «Чемпіон» посіла 2-е місце у всеукраїнських змаганнях, приурочених Дню міста Тернопіль. Перемогу здобула команда з Луцька, на 3-му місці – команда з Вінниці. У турнірі змагалися діти 2009 року народження, загалом 8 команд – з Тернопільської, Волинської, Вінницької та Львівської областей. Тернопільські команди «Чемпіон» і ДЮСШ «Тернопіль» завершили матч з рахунком 3-3. Результат команди «Чемпіон» коментує її тренер Олександр Стахів. Я думаю, що це дуже хороший результат, хоча як такий результат ставка не робиться, головне, щоб діти грали, росли в ігровому плані, в технічному, в тактичному розвивалися. Зазначу, змагання відбувалися з 29 до 31 серпня. Цей турнір в Тернополі провели втретє. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого завершення останнього літнього дня цього року і до зустрічі в наступних випусках. We'll be right back.